У тимчасовому притулку для переселенців діти збираються у кабінеті. Там психологиня з благодійного фонду «Рокадо» допомагає дітям та дорослим позбавитися страхів війни. Фахівниця каже, люди, які деякий час жили під вибухами, наразі бояться гучних звуків. А ще їх мучить безсоння та тривожність. На що скаржаться і діти, і дорослі – це дуже багато боязкість гучних звуків. Тобто є такі тригери, які нагадують людям про вибухи. Тобто якщо там гучно закрили двері або поставили стільця, або ще щось, людина вже здригається і в неї всі тіло реагує так, наче щось вибухнуло поряд, або гроза, або ще щось. Фахівниця Ірина Кохановська – сама переселенка. Вона з Лисичанська Луганської області. Тож проблеми переселенців їй близькі. Каже, в роботі це допомагає. Я розумію цю людину більше, я розумію, як воно, і мені легше підтримати. Тобто саме зрозуміти, як і де, на що спертися, і які ці емоції, мені це дуже зрозуміло, як і всім. Кирина Юрченко приїхала до Хмельницького з Харківщини. Декілька тижнів вона під постійними обстрілами ховалася в укриттях. Жінка бачила та чула, як бомблять із землі, із неба. Каже, це дуже вплинуло на її емоційний стан. Емоційно воно все вдалося в знаки. Коли ти приїжджаєш, десь там ти переночував, десь там побачив, там десь гупнули, там двері, там вікно зачинили, там просто походили сходами. І ти просто лякаєшся від цього. Ти думаєш, ось зараз, і ти не знаєш, за що хапатися. У тимчасовому притулку для переселенців є і чотирилапі друзі. Вони так само, як і люди, стресують після всього перенесеного. Щоправда, психологами для них виступають їхні господарі. Вушка догори, як в зайчика, і труситься, і також ще мовчить. Всього на Хмельниччині від благодійної організації працює 4 психолога. У тимчасових притулках для переселенців вони проводять заняття 1-2 рази на тиждень. Говорять, допомагатимуть доти, поки в цьому буде потреба. Олена Коновалова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.